Раз, два. Доброго дня, Миколаїв! Доброго дня! Вас не дуже видно, бо тут багато парасольок, проте я відчуваю, що ви поряд зі мною, і площа, як, знаєте, як накрита парасолею. Дощ не пройде. Слава Україні! Героям слава! Шановне панство, перш ніж ми почнемо сьогоднішню зустріч, я хотів би, щоб ми разом з вами заспівали гімн України. Давайте. Є там музика в нас? Ми можемо сольно. Давайте тоді акапельно. Без музики, акапельно. Давайте. Не мила Україні, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звінь наші воріженьки, як роса на сонці, запанує мир, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.